Мануель і Діді – велика книга маленьких мишачих пригод. Повінь. У горах тане сніг. Річка вже вийшла з берегів. Мануель і Діді йдуть у гості до їжака Леопольда. Цю зиму він зимував у бочці. «Мені ведеться добре», – розповідає Леопольд. «У моїй хатинці-бочці взимку було тепло і сухо. Та все ж навесну я хотів би знайти собі якесь інше житло. От би оселитися десь у дереві». Мануель і Діді заночували у Леопольда. А поки всі троє спали, річка розлилася ще більше – і затопила всю околицю. Драбина попливла геть, та й бочка теж розхиталася. Вранці Леопольд, Мануель і Діді визирають із бочки, а довкола, куди не глянь, сама вода. З неба також лється вода, а бочка кружляє на хвилях. По обіді дощ трохи вщух. І тут бочка застрягла поміж гілок, що стирчали з води. Ну от, припливли. Як же закінчиться ця пригода? За 3 дні рівень води спав. І друзі виявили, що бочка стримить на дереві. От бачиш, Леопольде, каже Мануель, як швидко іноді збуваються бажання.